Доброго дня, шановні одногрупники. Ось у нас Volkswagen Golf, який ви бачили на німецьких номерах. І ось його щасливий обладатель Ярослав. Всім привіт. Замовляв, давав предоплату. Все добре. Все як домовляли, все зробили вчасно. Все прекрасно. Замовляй. Дякую. Коротко і доступно. Людина, от коли це ти давав предоплату? Недільки три назад, так? Так, да. Да, десь днів 20 назад. Ось він вже забирає автомобіль в місті Сокиряни. Тобто автомобіль в хорошому стані, в принципі. Я думаю, він ще зробить там через декілька тисяч ще один відеоотзив. Закине в групу, щоб ви бачили, знали, як ми працюємо. Ну і, в принципі, довіряли, їздили на хороших машинах. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Всім хороших доріг та хороших автомобілів.